Вітаю! Це підсумки дня. Мене звуть Денис Бігус. Сьогодні на нашому дні особисто сам Петро Олексійович Порошенко. Президент України, верховний головнокомандуючий, гарант. В принципі, не так часто заходить, до речі, тож давайте привітаємо. Звісно, на всі наші привітання президент не відповість. Він взагалі не відповідає, коли виникають якісь проблеми або конфліктні ситуації. Тиждень тому програма «Наші гроші» нашої ж команди опублікувала розслідування про високопосадовця Служби безпеки України та Служби зовнішньої розвідки Сергія Семочка. Я майже не сумніваюся, що ви його бачили, але якщо раптом ні, давайте коротко переповім. Отож, і як СБУшник, і як розвідник, Семочко персонаж, м'яко кажучи, ризикований. Коли він керував в економічній контррозвідці в СБУ, то пресував ринок медикаментів, фармкомпанії. Власне, їх версія дуже проста. Вони кажуть, ми багато років платили хабарі СБУ, а коли перестали, то почалось. Почалось, власне, що? Їм закрили імпорт. Імпорт закрили, до речі, не на якісь медикаменти типу аспіринки, а на життєво важливі щоденні ліки для підтримки невиліковно хворих. Тож, коли імпорт відновився, хворих вже стало на кілька сотень менше і ні, вони не магічно зцілились. А от в чому магія, то це в 3 будинках. Сукупною вартістю близько 8 мільйонів доларів, які почали через 2 роки після того інциденту скуповувати родичі Семочка. За таких приголомшуючих результатів він пішов на підвищення, став першим заступником керівника Служби зовнішньої розвідки. Це другий за щабелем розвідник в країні. І тут же проблема не в будинках, а в подвійному громадянстві. У оточення високопосадового розвідника, у дружини, дітей і так далі виявилось загалом 8 паспортів Російської Федерації. І регулярні тусовки в окупованому Криму. І, судячи з типових для їхніх соцмереж перельотів країною прогулянковим вертольотом, вони до Криму явно не як диверсанти катають. Хоча, в принципі, Семочко може щось розслідувати про громадян Російської Федерації, навіть не те, що літаючи до Криму, а просто в одному з своїх 3 будинків в Конча-Заспі. Доказова база повна. Будинки підтверджені реєстром і тим, що він з одного з них щоранку їздить на роботу. Паспорти висять у відкритій базі російської податкової, якою час від часу, до речі, і сама СБУ користується. Ну, але, звісно, не щодо Семочка. І от, величезний резонанс, потужний скандал. Все. Це кінець історії про Семочка і початок нової історії про звуки тиші. Адже резонанс – це тут в народі резонанс. Попри на момент цього запису 10 днів після розслідування, попри численні звернення, реакцію з трибуни парламенту і так далі, жодної офіційної реакції, жодного офіційного коментаря просто немає. Ані від Служби безпеки, ані від Служби зовнішньої розвідки, ані від Комітету з національної безпеки, ані від Ради нацбезпеки і оборони. Тобто жодної з тих структур, які мали б якось запобігати подібним ситуаціям, або потім на них реагувати. Але абсолютно окремо стоїть президент. Якщо ви не знали, то і СБУ, і СВР – це сфера контролю президента, як посади. І не те, щоб Петро Олексійович, звісно, мав обов'язково реагувати на кожне журналістське розслідування. Ні. Але коли про це розслідування говорять з парламентської трибуни, коли це стосується безпосередньо національної безпеки і смертей сотні людей, коли навіть твої прихильники вимагають відповідей, чи можеш ти змовчати? Ну, ніби ні. Але президент в нас ніколи ж не говорить про погане. В нас віра, мова, армія, Томос, Айкос, Старбакс чи Ікея. Вибачте за відхилення від основної теми, я досі не розумію, як можна було жодного слова не сказати про пожежу у дитячому таборі «Вікторія», коли він трапився. А тоді ані співчуття, ані ми розберемось, ані чучирк від Петра Олексійовича ми так і не почули. Так ось, щоб не коментувати тему Семочка, але якось висловити позицію, але якось і не висловити, президент України Петро Олексійович Порошенко заговорив з суспільством через якусь невідому блогерку,
яка під девізом «Президент не має займатися кожною дрібницею» їздила з ним, я так розумію, кудись перерізати чергову стрічку на дитячому садочку. Так, ще раз, єдина реакція на питання, яке тиждень хитає все, це абзац тексту у звіті блогерки Ані про те, як вона провела один день з президентом. Краще б вже дійсно мовчав, тому що це виглядає як відверте знущання над усіма, хто запитував, то що з Семочком, що відбувається. А таких людей були тисячі. Реакція президента – це, знаєте, як відправити на батьківські збори з питань твоєї поведінки, ну, тобто кадрової політики, бабусю. Бо вона потім батькам розповість це дуже пом'якшено, і вони не так вже будуть і сварити. Ні, навіть не бабусю. Не бабусю. Це як відправити на батьківські збори іграшкову поні твоєї 3-річної сестри. Минув понад тиждень, любе суспільство. І все, на що ми заслуговуємо, це пропущені через блогерку слова, далі цитую, «Ситуація далеко не так проста. У Семочка великі здобутки перед Україною. Мені президент озвучив одну з його операцій. Це професіоналізм високого класу. В його дискредитації та компрометації зацікавлені потужні сили поза нашою державою. А репутація джерела розслідування, скажімо так, далеко не бездоганна. Тому давайте не оперувати поняттям «якщо хоча б 10% із цього правда, то…» Просто наберіться терпіння і дайте час. Реакція буде. Президент не стане покривати злочин, ризикуючи власною репутацією. Ну, почнемо з моментику. Зважаючи на ідеальну репутацію журналіста, яка робила розслідування, йдеться, вочевидь, про мою небездоганність як ведучого. Я навіть не сперечаюсь. Згоден, прийняв. Але давайте поговоримо про здобутки Семочка. Було б просто круто їх, наприклад, просто розсекретити якось. Бачите, в нас декларації СБУшники собі засекретили. І я розумію, це просто турбота про психічне здоров'я нації, тому що 8 мільйонів у родині кар'єрного СБУшника не кожна психіка витримає. А я певен, це і не єдиний такий СБУшник. Але хоча б про героїчні перемоги можна іноді коротенько рапортувати. Тому що, бачите, наразі у Семочки є аж 2 високопрофесійні публічні операції. Це кошмарення імпорту ліків і кошмарний експорт Саакашвілі. Ну, в сенсі, коли його так високопрофесійно видворяли, що він у всіх новинах засвітився з біганиною дахом. І хочеться якось зрозуміти щодо дискредитації зовнішніми силами. Я правильно так вгадую натяк, що російські громадянства родичі Семочка отримали без їхньої згоди, їм їх просто підкинули. Вірю, вірю. І тоді і будинки вконче заспі підкинуті. Як то кажуть, повірте, все не так однозначно, ситуація далеко не така проста. Кінець кінцем. Реальний єдиний посил у цій реакції – це оце слово «зачекайте». Просто зачекайте. Допоки ви не забудете поступово про цю проблему і все, вона зникне. Кінець кінцем, як там з російським громадянством Труханова? А? Просто наберіться терпіння і дайте час. Президент не буде покривати злочин. Або що там з… Коротше, на відміну від Порошенка, в нас немає часу перераховувати усі речі, які просто, на їхню думку, нам потрібно перетерпіти і перечекати. Ви знаєте ці речі не гірше за мене. І що б там не здавалось, Петру Олексійовичу Помовчимка, оці проблеми не зникають, якщо про них не говорити. Вони не зменшуються, вони не розсмоктуються. Навіть якщо робити вигляд, що все окей. Я вже навіть зараз, бачите, не про ставлення до громадян, яким замість адекватної реакції згодовують продукти метаболізму рожевих іграшкових поні. Я про те, що хвороба не зникає. Хвороба не зникає, навіть якщо ти всім, навіть якщо ти собі кажеш, що ні, це не передсмертний набряк через відсутність ліків для діалізу. Це ти просто гарно харчуєшся і трохи погладшав. Це були підсумки дна. Мене звуть Денис Бігус. До зустрічі.